Вітаю! З вами Юрій Костенко, спеціально для каналу Міновіта Онлайн. Тут у мене з'явилася одна цікава думка з приводу того, навіщо оця вся, скажімо так, шуміха і показна діяльність по накопиченню російських військ біля російського і українського кордону, біля російського і білоруського кордону. Там же чисельність доходить до 120 тисяч. Це все робиться показно, відкрито. Більше того, інформація зливається американській, британській розвідці для того, щоб вони впевнилися в тому, що це все серйозно. Здійснюється повний комплекс військових планувань, притом це все робиться відкрито. На противагу, 1 березня 2014 року, коли зелені чоловічки, невідомі, захопили Верховну Раду Автономної Республіки Крим, цього абсолютно нічого не було. Не було ні розгортання військ, ні госпіталі, нічого. Абсолютно всіх тих комплекс мір, який повинен бути до, скажімо так, підготовки до війни, не був зроблений. Але все закінчилося окупацією Крима. А в нинішній ситуації все робиться показово. І логіка така, що Путін за розрядку цієї напруженої міжнародної ситуації захоче собі Білорусь на блюдечки в голубой кайомочці. Захоче Білорусь, як? Дивіться, 30 грудня 2022 року буде 100-річчя Радянського Союзу. І Володимир Путін скаже, дивіться, Радянський Союз знову відновлюється, і почали ми це з Білорусі. Чи погодиться Захід на, скажімо, такі вимоги Путіна, невідомо. Але водночас, скажімо, ті всі санкції, які накладені на Білорусь, на Лукашенка, вони, по суті, скажімо так, можуть свідчити про те, що все ж таки Захід цілковито і повністю може віддати Білорусь Путіну. Без жодних наслідків для його. Тобто, якщо вони там поглинуть Білорусь, підпишуть там союзний договір, ля-ля-тополя, все інше, то Захід не буде чинити зовсім інших ніяких дій для, наприклад, санкцій чи ще якихось силового сценарію. Знаєте, як аншлюз з Австрії. Забрав, то і радуйся. Така от думка є з приводу цього всього. Все. Підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. Нехай щастить. До нових зустрічей. З вами був Юрій Костенко.